Ви коли-небудь думали про те, що можете стати заручником психіатричної системи? Ви намагаєтеся довести, що сповна розуму нормальні та адекватні, але вас все одно продовжують запевняти – ви хворі та змушують приймати препарат. Продовження резонансного розслідування Юлії Панкової про українську каральну психіатрію. Откровення людей із системи та їхні розповіді про те, що в нашій країні реально існують цілі відділення, спеціально створені для заволодіння майном психічно хворих. Як відбирають пенсії та нерухомість, що треба знати і що від нас приховують, а також як захистити себе від людей у білих халатах. Дивіться далі в сюжеті. Евгений Александрович, объясните, пожалуйста, почему вы не отвечаете на наши информационные запросы и не даете нам встретиться с Вероникой Дубник? Все вопросы к опекуну. Может, вы нормально, цивилизованно пообщаетесь? Вы, наверное, что-то скрываете, если вы убегаете, да? Агенти впливу переслідують директора столичного Святошинського психоневрологічного інтернату. Знайомтеся, це Тинок Євгеній Олександрович. Зрозумівши, що мова йде про одну із його пацієнток, вириває з рук агентів мікрофон і одразу ж починає тікати. Куди ви? Дайте, каже, це підключити. Євгеній Олександрович, підключка. Я вас хочу добре. Після виходу нашого останнього сюжету про каральну психіатрію прокуратура міста Києва відкрила два кримінальних провадження за фактами неналежного виконання професійних обов'язків медичними працівниками, а також замаху на шахрайське заволодіння майном в особливо великих розмірах. Агентам впливу вдалося потрапити всередину системи. На цих кадрах 23-річна Вероніка, яка наразі перебуває у київському психоневрологічному інтернаті. У гемівній сорочці, які заборонені для використання майже у всьому світі, дівчина благає про допомогу. Чи не переламали руку, мені стрясення мозку, мені все діло. Людина повноцінна, людина, яка мала абсолютно нормальне життя, раптом опинилася в умовах ізоляції. Оксана Кравченко у тому самому столичному інтернаті пропрацювала більше року. І Вероніку теж добре знає. Викликали бригаду, потім поставили діагноз один – маніакально-депресивний синдром. Після того він трансформується у шизофренію. І людину роблять недієздатною через суд, навіть не запрошуючи. Сьогодні жінка готова відверто розказати, як саме дівчина потрапила до цього закладу і кому це було вигідно. Брат говорить, що вона їде до санаторії, а опиняється у Святошинському психоневрологічному інтернаті. Експрацівниця інтернату нас переконує, Вероніку Дудник незаконно визнали недієздатною. Рідний брат поклав сестру на 2 роки до Павлівської лікарні. Потім суд визнав її недієздатною і дівчину одразу перевели до інтернату. Оксана запевняє, чоловік був матеріально зацікавлений. Квартира, в якій вони жили з мамою, на Русановській набережній. Будинок під Броварами, здається, десь будинок в Осакарках. Не треба бути лікарем, аби зрозуміти. Вероніка – адекватна людина і може спокійно жити в суспільстві, переконує Оксана. Симптоми ж, які стали підставою для діагнозу, дивували в закладі не лише її. Я запитала у лікаря, які симптоми у цієї людини. Мені сказали, вона егоїстична. Вибачте. Вона, в неї немає критичного погляду на себе. Так. Вона неакуратна. Можна все людство підвести під цю симптоматику. Чи є в неї взагалі шизофренія? І історія хвороби зникла в нашому інтернеті. Це ухвала суду, згідно з якою Вероніка отримала статус недієздатної. За законом України, при прийнятті подібних рішень на судовому засіданні мають бути присутні опікун, представник опікунської ради та хвора людина. Але в даному випадку жодного з перерахованих не було. Мій братик платив гроші, завідуючи, щоб мені лишили дієспособності. Або я не знаю, як то так зробили, що мені чоловіка дійсно річ. Мені, із мене зробили дійсно шизофренічку.
Півроку життя в інтернаті поряд з дійсно хворими людьми. Абсолютна відсутність будь-яких прав, спілкування чи можливості вийти на вулицю. До Вероніки не пускають ані подруг, ані адвокатів. Брат заборонив користуватись телефоном. І ще постійні знущання та насильство. Жестокість, збиєння, прив'язування к кроватям, якісь непонятні медикаменти, які просто гробять в організм. Це настільки ужасно, це просто іспитання ада. Это очень страшные вещи просто на самом деле. Всегда можно найти рано или поздно какого-то психиатра, который решится на это. И совершенно немотивированно забирается жилье. Президент Ассоциации психиатров Семен Глузман запевняет агентов, подобные истории уже стали стандартной схемой. Просто сегодня... Такого еще не было, чтобы вот так не прикрыто. Это страшно. Тут нотариусы работают, тут милиция работает. Тут работают ЖЭКи, которые выясняют, где есть неблагополучная ситуация и где есть возможность кого-то лишить имущества. И пояснює, як людину можна в одну мить позбавити усіх прав. Схема очень простая. Он лишается дееспособности. Тот, кто хочет отпустить этот кусочек, становится его опекуном. Дальше ничего объяснять не нужно. Все автоматически будет сделано. Государство этого категорически не видит. Реформуємо систему психіатричної допомоги. Ми призначили нового позаштатного спеціаліста. У нас новий директор Інституту психіатрії. Працюємо зараз над концепцією. В цьому році вона буде затверджена. Тим часом міністр охорони здоров'я Раїса Богатирьова переконана, психіатрія в Україні розвивається з кожним днем і не бачить вини медиків. Нові підходи, перенавчання лікарів. Так що думаю, що за медициною тут питань не буде. Дякую. Это создано отделение специально для того, чтобы отправлять дома для психохроников и иметь какую-то выгоду. Петро Шилов. Стаж роботи психіатром – чверть століття. Сьогодні відкриває неймовірну таємницю. У закладі, де він працює і до сьогодні, у 7-й психіатричній лікарні міста Маріуполь спеціально створене ціле відділення задля того, щоб забирати нерухомість у хворих. Це робиться все в психбольниці. Ви що? Потому что ж идет же отбор с отделения. Лікар запевняє, там лежить до 30 людей, які не мають ані близьких, ані родичів. Єдине, що в них залишилося, це квартири та будинки, на які вже є охочі. Заведующий отделение, медсестры, старшие медсестры, они знают, что папа, мама умерли. Это производит сортировка из отделения с первого, с третьего, с пятого, с шестого. Тех больных переводят в третье отделение с той целью. Деякі квартири, за словами Петра Шилова, вже виставлені на продаж, в той час як законні власники про це навіть не підозрюють. Лікар переконує, потік хворих у цьому відділенні не припиняється. Отець, мать умерли. Остався один. Квартира на берегу моря. Лежить зараз в відділенні. А квартира вже виставлена на продаж. А больной то знаходиться в відділенні, в третьому. Лежить. І слухом, і духом не знає. Он хочет домой прийти, а то прийде, а там уже другие люди живуть. І більше, пацієнти, які все ж таки мають законних опікунів, на практиці живуть десятиріччями у психіатричній лікарні, бо вони просто заважають. За ним треба ухаживати. Його ж треба кормити, поїти, обсирувати. Зачем? Отвезов я, і все. І вона лежить в шостому відділенні десятиліттями. Я 24 роки працюю, вот 24, 24 роки бачу одних і тих же. Они живут. Могу вас заверить, что вся эта информация, которую вы мне говорите, она абсолютно не соответствует действительности. У нас уже было миллион комиссий различного уровня, начиная от городских, заканчивая областными. А никаких нарушений у нас не было обнаружено. Голов лікар Маріупольської лікарні усе заперечує. Сюда попала, потому что меня засадила Мария Валентиновна, зовут ее. Она постоянно брала взятки у моего брата. И брат говорил, что это санаторий, я как дура велась и верила.
Це одна з центральних вулиць міста Києва, на якій розташований Національний банк України. Поруч знаходиться будинок, в якому раніше жила бабуся Вероніки Дудник. Квартира вартістю не менше, ніж півмільйона доларів мала перейти у спадок до дівчини. Тут немає нікого у вас. А ви давно заперед в квартиру? Десь півгода. Як тільки Вероніку поклали до інтернату, у квартирі одразу ж з'явилися нові мешканці. Телефонуємо опікуну. Він таки погоджується зустрітися із агентами. Це Олексій Дудник, рідний брат і опікун дівчини. Вона недієспособна чоловік. Я хочу вбитися за спеціалістом. Все, вас пустять туди. Вони мені просто говорили, 5 тисяч доларів, твоя мама вийде на свободу. Это мне говорила заведующая отделения отчаяния Оксана Леонидовна. Когда я просто промолчал, я не знал просто, что ответить. Она мне сказала, если ты не дашь, твой брат даст больше. Рік тому Ігор Швець на власному досвіді зрозумів, що таке визволяти здорову людину з психлікарні. Фотографії його 73-річної матері до та після госпіталізації до Одеської психіатричної лікарні номер 1. Мой брат после смерти отца, как мать вступила в наследство, решил визнати її недієздатною і заволодити її нерухомістю. Жінку помістили силою до лікарні. Ніхто навіть не звертав увагу на те, що Олена Швець ніколи не перебувала на обліку у психіатричних диспансерах і не зверталась до психіатрів. Мою мать кололи, били, були ссадини, побої, синяки. Вона була одета в каких-то тряпках, свитерах. На голові її був шарф, який, як я розумію, її просто прив'язували, якщо вона десь щось якось сопротивлялась. Втім, Ігор домігся, аби його матір все-таки реабілітували. Апеляційний суд Одеської області встановив, що Швеця Олена Васильовна ніколи не перебувала на обліку у вказаному диспансері. Лікарем-психіатром не оглядалася. Але ані лікар, який направив здорову людину до лікарні, ані перший суддя, що визнав жінку недієздатною, не понесли жодного покарання. Агенти впливу перебувають у кабінеті разом із незалежним психіатром та Веронікою. Олексій Шевцов тестує дівчину, аби зрозуміти, чи дійсно вона настільки хвора, аби тримати її у довічній ізоляції. Я достойна на уваження як себе, достойна, щоб на мене ні білі, ні закалували, ні пішкали мені таблетками, а не здивались надо мною. Я не увидел за всю нашу беседу довгую каких-то признаков шизофрении. Она не психически больная. Сейчас она просто социально дезадаптирована. У нее, скажем так, такая патологическая лень. Это такая психологическая проблема больше. Лікар із 25-річним стажем робить висновок. Вероніка може нормально жити, доглядати за собою. Вона розуміє значення своїх дій та не несе загрозу для суспільства. Отже, не є недієздатною. Это неправильно, это непрофессионально. Здесь это можно было сделать только по просьбе родственников. Я видел, это единственный вариант. Знаете, люди вот такими, вот в таком виде недееспособными не бывают. Я всю жизнь работаю психиатром, я не видел таких людей. Это вполне адекватная девушка. Агенти впливу закликають усі відповідальні органи у Києві, Маріуполі та Одесі відреагувати на надану нами інформацію та покарати усіх винних осіб, які явно запроторюють людей до психлікарень. Ми надсилаємо всі зібрані нами факти до Генеральної прокуратури, Вищої ради юстиції, Міністерства охорони здоров'я та до Служби безпеки України. Ми продовжуємо стежити за темою і таки доб'ємося, аби всі винні у цьому свавіллі були покарані, а постраждалі повністю реабілітовані.